Сьогодні ми перетворюємо знайомі з дитинства горішки на справжній вишуканий десерт. В одному відео я покажу, як приготувати горішки червоний оксамит із неймовірною подвійною начинкою малиновий ганаш плюс мармелад та ніжні горішки Рафаелло. А також вкотре розповім вам про секрет, завдяки якому готові горішки будуть дуже ніжні та хрумкі. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Ну і звичайно, перше, що нам потрібно зробити для наших горішків, це приготувати пісочне тісто. Пісочне тісто можна готувати двома способами. Для першого способу всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Спочатку потрібно збити вершкове масло з цукром, до збитого вершкового масла додати яйця та після цього вмішати в отриману масу борошно. І таке тісто потрібно покласти в холодильник для стабілізації на годину чи дві. Для іншого способу всі інгредієнти мають бути щойно з холодильника. Для початку з вершкового масла та сухих інгредієнтів робиться пісочна крихта. І в пісочну крихту додаються холодні яйця. І частіше всього я якраз готую ось цим другим способом пісочне тісто. І пізніше вам розповім, чому я саме обираю цей спосіб. Тож для початку я підготувала суміш сухих інгредієнтів. А саме в діжу міксера я просіяла потрібну кількість борошна. І, до речі, ділюсь з вами перевіреним рецептом тіста для горішків. Саме по цьому рецепту моя мама вже багато років готує горішки на свята. В даному випадку до сухих інгредієнтів відношу цукрову пудру та для концентрації смаку додаю дрібку солі. Перемішую сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Та тепер, як я вже сказала, до суміші сухих інгредієнтів нам потрібно додати вершкове масло. Вершкове масло я дістала щойно з холодильника та нарізаю його на дрібні шматочки, щоб в подальшому було легше зробити пісочну крихту. Отже, додаю подрібнене холодне вершкове масло в діжу до сухих інгредієнтів. Ну а тепер розповідаю вам секрет, від чого ваші готові горішки будуть ще більш ніжні та хрумкі. На цьому етапі приготування тіста додаю до інгредієнтів смалець. Смалець має бути теж щойно з холодильника. Якщо у вас немає вдома смальцю, то такий смалець можна витопити зі звичайного несоленого сала. На приготування цього тіста нам потрібно зовсім небагато смальцю. Тож і для того, щоб витопити смалець самостійно, вам знадобиться небагато сала і на це піде небагато часу. Можливо, хтось подумає, що це зайвий клопіт, але повірте, саме смалець зробить ваші горішки ще смачнішими. Тепер з цього всього нам потрібно зробити пісочну крихту. Я буду робити це з допомогою свого кухонного помічника та насадки лопатка. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та перетираю між собою масло, смалець та борошно у дрібну пісочну крихту. Паралельно хочу підготувати яйце до його вводу в пісочну крихту. Яйце має бути щойно з холодильника. Розбиваю яйце у невеличку кружечку та вінчиком збиваю його у однорідну яєчну масу. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилось у правому верхньому кутку. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. За 4 хвилини моя пісочна крихта вже готова та додаю до неї яєчну масу. Знову вмикаю міксер на найменшу швидкість та замішую своє пісочне тісто для горішків. Довго замішувати таке тісто не потрібно. Як тільки усі інгредієнти об'єднались між собою, відразу припиняю процес вимішування. Та ось так виглядає моє готове пісочне тісто. Воно м'яке, ніжне, але водночас гарно тримає свою форму. Воно ніби як пластилін. І саме з таким тістом можна відразу продовжувати працювати, тобто з нього можна відразу випікати шкарлупки для горішків. Саме тому я і дуже полюбляю готувати пісочне тісто таким чином, адже цей спосіб значно економить час приготування горішків. Хто хоч раз спробував готувати горішки, знають, яка це загальна справа. Отже, своє пісочне тісто я ділю на половину. Адже з однієї порції тіста ми з вами будемо готувати горішки двох різних смаків. Одну порцію горішків я залишаю свого природного кольору та поки що кладу його в холодильник. А в іншу частинку тіста я додаю червоний барвник. І для того, щоб червоне тісто було більш насиченого кольору, додаю до нього трішки какао. Тобто готую ці шкарлупки
по мотивам торта червоний оксамит і переминаю своє червоне тісто до максимальної однорідності. Якщо тісто не набрало достатнього кольору, на вашу думку, можна додати ще трішки барвника. Готове червоне тісто кладу в пакет та відправляю його в холодильник. Це тісто я добряче нагріла руками, тож воно має трішки охолонути та стабілізуватись. А з тою частиною тіста, яке я залишила зі своїм природним кольором, можна відразу продовжувати працювати. Воно ще доволі холодне і гарно тримає свою форму. Отже, з цього тіста я хочу зробити перед самим випіканням шкарлупок заготовки. Тобто поформувати маленькі кульки, які безпосередньо і будуть в подальшому самими шкарлупками. Мені в цьому допомагає вага та мірна ложечка. Можна, звичайно, руками відщипувати потрібну кількість тіста, але ось така мірна ложечка дуже прискорює цей процес, адже вона відразу набирає ту потрібну кількість тіста для однієї кульки. Звичайно, що іноді можна помилитися та взяти тіста на грам більше чи менше потрібної кількості, але це трапляється дуже рідко. У моїй горішниці випікаються шкарлупки зовсім маленького розміру, тож для них підходять кульки вагою 4 грами. В коментарях підписники писали мені, для чого гратися з тими вагами. Багато хто формують такі заготовки на око і відразу випікають з них шкарлупки. Але таким чином шкарлупки виходять з занадто великими спідничками. І для того, аби шкарлупки гарно виглядали, ці спіднички потрібно обов'язково спилювати або відламувати. На мою думку, краще з цієї кількості тіста, яку ми відпилюємо зі шкарлупок, приготувати ще 1 чи 2 шкарлупки. Це насправді особисте діло кожного. Хтось вважає, що гратися не потрібно, а комусь хватає терпіння, щоб зробити все гарно. Отже, з цієї частини тіста я повністю поформувала заготовки. Та коли гарненько розігрілась моя горішниця, викладаю кульки у виямки для шкарлупок. Це в мене електрична горішниця. Також можуть бути горішниці, в яких потрібно випікати горішки на газу або на електричній плиті. Також можуть бути ще металічні шкарлупки окремо кожна. І в кожній тій металічній формочці потрібно руками формувати шкарлупку з тіста. Це насправді забирає дуже багато часу, і саме з допомогою ось таких горішниць процес випікання та формування шкарлупок іде набагато швидше. Адже тут ми просто ось таким натисканням відразу формуємо шкарлупку у формі. І в моїй горішниці шкарлупки випікаються рівно 2 хвилини. Як я вже казала, що вони виходять дуже маленькі, тому вони випікаються дуже швидко. Це в мене мультипекар з 4 різними насадками. І серед інших насадок була насадка для випікання горішків. Саме через це я і купувала цей мультипекар. Але є електричні горішниці більш професійні, тільки для випікання горішків. І там шкарлупки для горішків виходять більші, і відповідно тісто потрібно класти в форму більше. І випікаються такі шкарлупки довше. Але результат виходить однаково вдалий. Це те, що шкарлупка виходить правильної форми з однаковою товщиною зі всіх сторін, і в такі шкарлупки можна покласти дуже багато начинки. Виймаю свої шкарлупки з горішниці з допомогою дерев'яної шпажки. Спочатку може здатися, що шкарлупки ще доволі м'які, але коли вони охолоджуються, вони стають хрумкі та доволі тверді. Та викладаю у свою горішницю наступну порцію шкарлупок випікатися. Одночасно я у своїй горішниці можу випікати 12 шкарлупок. Процес випікання триває дуже швидко, адже 2 хвилинки на випікання шкарлупок пробігають миттєво. Тому поки випікається наступна партія шкарлупок, я паралельно формую кульки, заготовки з другої половини тіста червоного кольору. Адже на процес формування кульок теж йде немало часу. Тому зазвичай я ці 2 справи, випікання шкарлупок та формування кульок, роблю паралельно. Я, чесно кажучи, ніколи не рахувала, скільки в мене виходить шкарлупок з порції тіста, але як самі бачите, їх виходить дуже багато. І все ж таки деякі мої шкарлупки теж виходили зі спідничками, тому з допомогою терточки роблю шкарлупки більш гарної форми. Ось такі в мене вийшли шкарлупки для горішків білого та червоного кольору. Здається, ніби часу на це йде досить багато, але коли дивишся на свій результат, то розумієш, що зусилля були того варті. Після цього можна перейти до приготування начинок для наших горішків. І в першу чергу я хочу приготувати начинку для горішків червоний оксамит. Начинка в мене буде подвійна малинова, тож для приготування цих начинок нам знадобиться малина.
Це в мене заморожена малина, яку я ще заготувала влітку. В ковшику з товстим дном я її проварила хвилин 10, буквально, щоб вона тільки розтала та трішки пустила сік. Та тепер занурювальним блендером перебиваю малину до однорідності до стану пюре. Не люблю, коли в десерті трапляються кісточки малини, тому хочу їх позбутися. Тож перетираю отримане малинове пюре через сито. Та перша начинка, яку я хочу приготувати для червоних горішків, це малиновий ганаш. Невеличкий ковшик я відважую потрібну кількість вершків жирністю 30%. Для приготування ганашу вершки нам потрібно підігріти. Кип'ятити вершки не потрібно. Їх лише потрібно підігріти до температури 60-70 градусів. Підігрітими вершками заливаю білий шоколад. В даному випадку використовую білий пористий шоколад. Трішки перемішую між собою шоколад з вершками та поки відставляю їх в сторону. А в ковшик з товстим дном, в якому я відварювала малину, відважую потрібну кількість малинового пюре для нашого ганашу. Малинове пюре також потрібно підігріти. Малинового пюре потрібно зовсім небагато, тому я його підігріваю на маленькому вогні і буквально за 1 хвилинку воно вже стало доволі гаряче. Додаю підігріте малинове пюре до шоколаду з вершками. Перемішую все між собою гарненько лопаткою та для максимальної однорідності пробиваю шоколадну масу занурювальним блендером. Мені дуже подобається, який виходить цей малиновий ганаш. Я його досить часто використовую у приготуванні начинок для тортів. Він виходить дуже ніжний і має насичений малиновий смак. На даному етапі малиновий ганаш ще трішки зарідкий, тож його потрібно ще поставити в холодильник для стабілізації. Переношу малиновий ганаш у одноразовий кондитерський мішок та кладу його в холодильник для повного охолодження та стабілізації мінімум на 4 години. Та наступне, що я хочу зробити, це приготувати начинку для горішків зі смаком Рафаелло. Це буде кокосовий ганаш, тож його також потрібно приготувати, як і малиновий ганаш, трішечки раніше і дати йому час для стабілізації. І для кращого об'єднання всі інгредієнти для приготування цього крему мають бути кімнатної температури. Цей кокосовий ганаш готується на основі білого шоколаду. І до білого шоколаду відважую потрібну кількість невареного згущеного молока. Також сюди ж додаю вершкове масло кімнатної температури. І оскільки ганаш має бути кокосовий, додаю до всіх інгредієнтів кокосову пасту. Використовую у приготуванні цього крему саме кокосову пасту, а не стружку. Адже тоді кокосовий ганаш буде ніжний та гладенький. І взагалі по своїй консистенції та на свій смак цей крем дуже схожий на начинку у цукерках Рафаелло. Ну і у об'єднанні всіх цих інгредієнтів нам допоможе парова баня. Перемішую все між собою вінчиком до максимальної однорідності. Я це все роблю на столі, щоб вам показати, але краще всього, щоб вся ця конструкція знаходилась на маленькому вогні. Тоді крем приготується набагато швидше. Взагалі на каналі вже є окреме відео з детальним описанням приготування цього кокосового ганашу. Я дуже люблю цей крем, тому дуже часто використовую його у приготуванні кокосових десертів. І посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. На даному етапі кокосовий крем ще занадто рідкий, тож нам потрібно його трішки охолодити, щоб з ним було зручно працювати. І для зручності переношу кокосовий ганаш у одноразовий кондитерський мішок та залишаю його в спокої до повного охолодження та стабілізації при кімнатній температурі. Цей крем виходить по своїй консистенції більш щільний, чим малиновий ганаш, через наявність в ньому вершкового масла та кокосової пасти. Тож в холодильнику він стабілізується буквально за 1 годину. А за 4 години стабілізації при кімнатній температурі його консистенція якраз буде підходящою для начинки горішків. Найменше часу для стабілізації потрібно дати малиновому мармеладу, тож його готую в останню чергу. Мені трішки не вистачило того малинового пюре, яке я робила для приготування 2 начинок, і в мене в морозилці ще було декілька заготовок замороженого малинового пюре. Тож для приготування малинового мармеладу нам потрібно малинове пюре підігріти до температури 40 градусів. Паралельно, поки підігрівається малинове пюре, хочу підготувати суміш цукру та пектину для приготування мармеладу. Отже, в невеличку кружечку я відважую потрібну кількість цукру і до цукру додаю пектин NH. Останнім часом дуже часто використовую в приготуванні
малинових начинок саме пектин NH. З ним дуже зручно працювати, і з таким пектином начинка дуже швидко готується і виходить дуже стабільна. До речі, на каналі є відео, де я дуже детально розповідаю, як навчитися готувати ягідну начинку з пектином і чим відрізняється звичайний яблучний пектин від пектину NH. Ці два пектина насправді дуже відрізняються між собою і вони є абсолютно невзаємозамінні. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Ложечкою перемішую між собою пектин та цукор в однорідну сипучу масу. І для того, щоб малинове пюре нагрілось рівномірно, його потрібно весь час помішувати вінчиком. І оскільки малинове пюре потрібно підігріти лише до 40 градусів, я його підігріваю на малесенькому вогні буквально 1 хвилинку. Та тепер у підігріте пюре додаю дощиком суміш пектину та цукру та перемішую вінчиком до однорідності. Ковшик з вмістом ставлю на малесенький вогонь та весь час помішуючи мармелад вінчиком, чекаю, поки він закипить. Після цього уварюю свій мармелад ще 1 хвилинку, теж постійно помішуючи його вінчиком. Ось так виглядає готовий малиновий мармелад. Він ще, звичайно, занадто рідкий, тому що він ще гарячий. Коли він охолоне, він стане значно густіший. Переношу малиновий мармелад у одноразовий кондитерський мішок та залишаю його в спокої при кімнатній температурі до повного охолодження. Для того, щоб мармелад був стабільний, його не потрібно охолоджувати в холодильнику. Та коли пройшов час і мої всі начинки гарно стабілізувались, можна переходити до начинки горішків. Але перед цим я все ж таки вирішила довести свою шкарлупку до гарного вигляду. В інтернеті підгледіла, що з допомогою ось такого дрібненького ситечка можна дуже легко та швидко підрівняти краї шкарлупок. І як бачите, незважаючи на те, що я так прискіпливо відношуся до ваги заготовок для шкарлупок, вони все одно деякі вийшли з такими нерівними краями. І я вам хочу сказати, що на цю процедуру у мене пішло теж не так мало часу, десь приблизно 1 година. То це ще не всі шкарлупки були з такими дефектами. А уявіть, скільки на це часу пішло б, якби реально треба було кожну шкарлупку так підрівнювати. Тож я, мабуть, і надалі під час приготування горішків буду так до точності доводити вагу кожної кульки для кожної шкарлупки. Тому що це займає зовсім небагато часу і значно економить в майбутньому час підготовки готових шкарлупок до їх начинки. І перед тим, як начиняти горішки, розкладаю їх спочатку на дощечці по парам. За 4 години в холодильнику малиновий ганаш вже гарно стабілізувався, але водночас він залишається ще ніжним і з ним зручно працювати. Він легко відсаджується з мішка. Малиновий ганаш я викладаю відразу на 2 половинки горішка і в одну з них на ганаш викладаю трішечки малинового мармеладу. І, до речі, мармелад в мене ще не зовсім холодний, але він уже став досить щільний і він не розтікається, коли викладаю його у шкарлупку. Та тепер залишилось саме складніше – це дочекатися, поки горішки з начинкою стабілізуються і склеяться між собою. І, звичайно, що потрібно ще дати час, щоб шкарлупка гарно просочилася від крему. Тож краще всього смакувати горішками уже на наступний день. Та тепер те саме пророблюю з шкарлупками світлого кольору. У цих шкарлупках я теж рівняла зріз з допомогою маленького ситечка. І для того, щоб крихта не пропадала, її можна ось так потрішки розкласти по шкарлупкам. У готовому десерті це не буде виглядати як якийсь промах. І кокосовий ганаш також викладаю у розкладені шкарлупки по парам. Ганаш при кімнатній температурі гарно стабілізувався, але він водночас ще м'який. І тому з ним зручно працювати. І оскільки ці горішки мають бути зі смаком цукерок Рафаело, всередину також вирішила викласти горішок мигдалю. Горішки я зазвичай купую в лушпинні. Це набагато дешевше, чим купувати бланширований мигдальний горіх. До того ж, цей горіх дуже легко очищується з допомогою кип'ятка. Як це можна зробити, я детально розповідаю в одному з моїх відео на каналі. І посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Але що саме цікаве, лушпиння у мигдаля не має якогось дуже яскравого смаку. В деяких десертах я мигдаль не очищувала від лушпиння, а просто обсмажувала його на сковорідці. І горіх в десерті смакував дуже вдало, тож його очищувати зовсім не обов'язково. Хіба що у розрізі ви хочете, щоб було все ідеально біле, тому що лушпиння все ж таки має коричневий колір. І що саме цікаво, горішки з кокосовим ганашем відразу гарно склеюються і шкарлупки
не роз'їжджаються. Але все ж таки цим горішкам теж потрібно дати час, аби крихка пісочна шкарлупка трішки просочилася від крему. Тож їх я теж залишаю просочуватись мінімум на цілу ніч. А взагалі горішки це такий десерт, який чим довше він лежить в холодильнику, тим смачнішим він стає. Ну і давайте покажу вам, які виходять ці горішки ближче. Вони охайні, рівненькі, з гарною шкарлупкою. І вони мають яскравий вигляд. Звичайно, що горішки можна ще якось задекорувати, наприклад, покрити ще наполовину шоколадом. Це можна зробити, якщо ви плануєте збирати подарункову коробочку з таких горішків. А подивіться, як гарно яскраві червоні горішки виглядають в парі разом з ніжними білими. Малиновий ганаш і справді виходить більш ніжний крем, і тому такий червоний горішок дуже легко просто навіть розрізати ножем. Як я вже казала, шкарлупка виходить хрумка, але водночас дуже ніжна. А один горішок з начинкою Рафаелло я вам розкушу, щоб показати, що вони гарно тримаються купи і не розпадаються в руках. Оскільки кокосовий ганаш більш щільний, шкарлупка у горішка залишилась більш хрумкою, але водночас вона не настільки суха, що горішок розпадається в руках. Горішок Рафаелло залишився більш хрумкий, але водночас він і ніжний, і легко смакується. І це насправді дуже смачно. Я думаю, що якщо приготувати горішки з двома такими різними начинками, вийде вже дуже гарна подарункова коробочка. І самі горішки виходять настільки гарні, що їх навіть нічим більше не хочеться декорувати. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою усі, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.